Надзвичайна техногенна ситуація у Львівській області. Опалювальний сезон зірвано у двох містах – Новий Розділ та Новояворівськ. Причому з офіційних повідомлень не зрозуміло, як влада допоможе людям отримати тепло. Поки обіцяють змінити керівництво підприємства, але яке не забезпечило роботу ТЕЦ, утім це ж зовсім не гарантія. Та й насправді ця ситуація аж ніяк не поодинокий випадок. Люди часто стають заручниками чиновницько-бізнесових розбірок. До того ж, уся комунальна інфраструктура в Україні у катастрофічному стані. Приміром, цього тижня в Києві прорив труби заблокував півміста. Тож, що з цим робити? Феруза Бегматова далі. На нього чекають нетерпляче і водночас зі страхом. Бо щойно отримаєш, чекай на біду. Йдеться про опалення. Тільки-но його дають, Україна перетворюється на край комунальних гейзерів. Труби проривають і в будинках, і на дорогах. Столичне середмістя, вівторок. Вулицю заливає укріп, понівечений асфальт, машина у провалі. Її водій з опіками потрапив у лікарню. Місто зупинилося в заторі, а найцікавіше – рівно рік тому тут уже був такий же прорив. От обої, пожалуйста. Можете спробувати гіпсокартон, ще мокрий весь. Ну, тобто обої відстали. От теж, яка красота случилась, пожалуйста. Это вода лилась, кипяток, ну, он ржавого цвета лился. Це Марія Пархоменко з містечка Кам'янське. В її будинку нещодавно увімкнули опалення. І майже одразу на даху прорвало трубу теплопостачання. Зі стелі квартири текли гарячі потоки, будинку 70 років. І за цей час тут жодного разу не міняли комунікацій. Прохання мешканців зробити хоча б частковий ремонт комунальники ігнорували. Тому тепер пані Марія налаштована на суд. По-другому це ніяк не вирішиться. Понимаєте, судебні здержки дуже дорого стоять в нашій країні. Ну... Наверное, стоит обращаться. А це вже інший будинок. Тут теж опалювальний сезон розпочався з гарячого душу. Годі й казати, що за 40 років капітального ремонту в будинку не було. А ось уже 4 роки каналізацію прориває майже щотижня. Все время пахнет фекаліями, временами это пахнет просто гаряча вода, когда она туда течет. Фекалии доходят до... верхні ступеньки. При цьому люди за комунальні послуги платять і кілька років просять чиновників замінити труби. У відповідь все відписки роблять, що вони, що тут вони прийдуть, вони зроблять ремонт. А ситуацію в Кропивницькому ніякий плановий ремонт не врятує. Там із комунікаціями повна труба. Протяжність теплової мережі в місті понад 330 кілометрів, а грошей вистачає, щоб замінити за рік не більше як 2-3 кілометри. Але навіть ця мізерна величина коштує дуже великих коштів. Щоб замінити 330 кілометрів труби, які це потрібні величезні кошти. Це сотні мільйонів гривень. Тож поки що Кропивницький зимуватиме з дірявими трубами, постійними проривами та одним із найвищих комунальних тарифів в Україні. Майже 56 гривень за квадратний метр опалювальної площі. Зношені комунікації – проблема всієї України. Це приблизно ситуація, як з розбитими дорогами. Роками ніхто не вкладав у них грошей, хіба на точкові ремонти. Тож тепер, щоб перекласти діряві, ще радянські труби, потрібні просто колосальні гроші. Навіть точної суми ніхто назвати не може. Йдеться про десятки мільярдів, яких, звісно, немає. Потрібно провести повну заміну цих теплових мереж, які вже відпрацювали. А таких мереж у місті Києві 2700 кілометрів, 80% вже потребують повної заміни. В цьому році вже майже 130 кілометрів теплових мереж замінено. Та навіть зараз можна, бодай частково, запобігати масштабним проривам. Для цього треба заздалегідь виявляти аварійні ділянки. І на допомогу комунальникам приходять вони. Більшість аварій теплотрас невозможно обнаружити одразу на поверхності. Такі аварії можуть обнаружити тільки дігери. Хто ж вони? Ми втроєм за спасателя. Добре, як це пов'язано з цими?
Із тепломережами це пов'язано наступним чином. Дигери – це люди, які люблять і вивчають підземелля. 10 років тому вони починали з порятунку тварин, витягали їх із колекторів. А коли спускалися до тепломереж, нерідко помічали дірки в трубах і добровільно передавали інформацію комунальникам. З «Київенерго» ми успішно співпрацювали 5 років. И каждый год им передавали, ну, где-то около 150-200 аварий. Когда «Київенерго» закрылось, сотрудничество с «Дигерами» прекратилось, и своевременное обнаружение аварии прекратилось также. Так «Київтеплоэнерго» с нами не сотрудничает по какой-то причине. На миссию врятувати місто від затоплення цієї ночі вирушили і ми. Почувствую себе «Дигером». Напарники дали мені спорядження, гумовики в повний зріст, ліхтарик, рукавиці. Ця ідея вже тоді здавалася мені не надто вдалою, та я навіть не уявляла, якою складною та небезпечною є місія цієї команди. Некоторі діти лазили в дощ, коли треба подивитися, як погибали. Все, я вже лізу. Тут дуже-дуже спекотно. Взагалі немає чим дихати і камера навіть пітніє. Там внизу саме так, як бути не повинно. Суцільна пара, неймовірна спека і нема змоги навіть ковтнути повітря. Сходинки, які ледь тримаються, та укріп, що хлеще із заржавілого вентиля й труби. Усе це вже аварійна ситуація на тепломережі. Є вероятність вимова. Тобто вимова ґрунту і провалу. Можна написати жалобу до 1551, вона буде розглянута в течение місяця. І це не просто слова, це сумний досвід спілкування дигерів із комунальниками. Ми вирішили самі передати інформацію в теплоенерго, а дигери пішли далі у справах. Зараз будемо ще випускати двох літучих мишей. Вони залетіли в квартиру. У теплоенерго на нашу інформацію відреагували. Відповіли про аварійну ситуацію за вказаною адресою, нічого не знають, а отже й проблеми там немає. Феруза Багматова, Олена Бринза, Олена Мандалюк. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».